спочатку думала, що будуть малюнки тільки на футбольну тематику, але потім ми вже вирішили на спортивну тематику. Було дуже багато малюнків, мені дуже сподобалося. Всі діти дуже відкриті, всі вже, як казали, як іскра у очах. І мені так все втілилось так, як я і мріяла. Малював хлопця на каної, це вид веслування. Ну, тому що я займаюся схожим видом на веслування на байдарках. Малював в останній день, навіть вночі, перед цим конкурсом, перед тим, як вибрали переможців. Перемога моя була неочікувана. Я зайняв перше місце серед учасників середніх старших класів. Ну, і загалом мені дуже сподобалось.